Тішні новини для Росії. Світові ціни на нафту знову почали стрімко падати. За результатами останніх торгів нафта марки Brent коштує майже $59, WTI – 49,14 за барель. Світовий банк прогнозує, ціни зростуть, але не суттєво, лише наступного року, а доти падіння триватиме. Також знизилися й рейтинги найбільших російських банків. За даними міжнародного агентства Moody's, показники змінилися після перегляду суверенного рейтингу країни-агресора. Основні причини – відтік капіталу з країни, падіння цін на нафту і піке рубля. Нагадаю, це вже не перше зниження суверенного кредитного рейтингу Росії. Раніше це зробило агентство Standard & Poor's.